аби мені Бог дав село, то, що було за молодо. Я би пішла. Ще раз би пішла на Бога. Але би мені дав Бог то село. А це я та й палець. А скільки років ви проводили на роботі? На роботі? Від дзвінка до дзвінка. Скільки? 34 роки. 34 роки. І на поле, і на останній час на фермі проробив. Це у колгоспі? 11 років на фермі. Як сказати? Аби за молоду бідував. Я не бідую дякувати Богові, бо кню ложку, то це не біда. Ну так. Бо я така була 7 років слаба, що ніхто не думав, що я біжую. Але люди молили всі, маю честь із Дмитра Лесового. Він щодня приїхав, провіряв, що мені дають. Та я 5 суток, як поклали мені іглу у вену, та 5 суток ніхто не вибирав. Лише там і ходила, а ту другу клали. Ну, ти нікого не пізнавала і не розуміла нічого. А коли вже почала трошки приходити в сознання, метро прийшов, ти каже, хто я є? Я кажу, брач. А він каже, ні, хто я є? Я не знаю. Нічого не соображала. Другий день не приїхав. Ти говорив до мене, я кажу, метрику, ти прийшов до мене. Уже пізнала його. А він каже, батько, він ще каже, будете до церкви йти, та ще будете сапати. А я думаю, Боже, варі, цей доктор дурниці, я дурна, я вже не розуміла, знаєте, що казати. Але ви вже хочете сапати. То було март місяці. А він каже, ви ще будете сапати та до церкви будете йти. А я думаю, я годна сапати. Як я тримаюся з кін, я з третого етажа, не годна мене медсестра звела на долину. Ну і прийшла, і так було, бачите, що я помаленьку рідке висипала сама того літа. Уже на то решту наймала. І барабулю восени сама викопала, носити не носила. Бікопала сама і до церкви помаленьку йшла, а тепер мені ноги відказують, що не маю сили йти. Домінник, так? Ну є. Подякуйте. Дякую тобі, дівочку. Матінка чекає.